Ярославу. Таке відчуття, що ця сутність тут, поруч із нами. Маша, оно нікуди не уходить. Вот такое впечатление, что оно как бы вот как выскочило за нами сзади, не осталось в квартире. Мені тут навіть страшно стояти. Ця сутність мене починає тягнути у той бік. Нам треба розібратися, що це таке. Ходімо. Вот все вокруг, оно какое-то страшное. Коли я доторкнувся до землі, мені здалося, що наче є якась сутність, яка цю землю оберігає. Давай підемо ще посмотрим, що к чому. Про що говорять ясновидці? І як усе те, що вони відчувають, стосується дивних паранормальних явищ у квартирі наших героїв? Що далі я йду, то більше відчуваю, що мене наче затягує під землю. Це як болото. А ви знаєте взагалі, що тут було раніше? Ну, ми знаємо, що тут було болото, і пісок намивався снарядами з Дніпра. Ну, от Оболонь – це і є болото. Це болотиста місцевість, тому що це все місце, воно намивне. Болота були, а розстроїли цілий масив. Було. Я тут поселилася в 75-му році, ага. Вже були вдома. Нам треба туди, ближче до цього будинку. Ходімо. Ходіть усі сюди. Я спробував зчитати енергетику землі. І зрозумів, чому мене сюди так тягнуло. У цьому будинку смерті. Дуже багато смертей. Дуже багато людей, я не знаю, що іменно падали на землю і на асфальт, іменно з цієї сторони. В нашому домі, то в нас не перший случай, коли люди вибрасувалися. Ні, от там так було прямо на вулиці, от між цими ножками. Він там як-то зацепив вірьовку і поставив табуретку, вийшов. А один з 14-го етажа, прямо з балкону. Надоїдає таке життя, то теж. Від цього просто волосся стає дибки. Близько десятка самогубств. І всі у цьому будинку. Але що змушує людей добровільно йти на той світ? Смотри, я теперь понимаю, помнишь, я говорила про огоньки? Когда мы с тобой ехали, я говорила про то, что я вижу, как на вот этом болоте идут маленькие огоньки. Их сначала немного, а потом все больше и больше и больше и больше. И они как бы собираются как бы в кучу. Это просто души этих людей, потому что самоубийцы, они же неупокоенные, да? То есть они здесь как бы продолжают, ну, как бы жить. Ярославо, ты відчуваєш? Сутність тут. Вона не залишається місця. Але що це і звідки воно тут узялося? Помніш, я описувала существо, яке піднімається іменно как бы, з води, з вот этого болота. Оно таке, вот, знаєте, как бы склизке. Оно такое покрытое, как тиной, да, вот. Ну, знаете, как болотник. Болотник – это, собственно, хозяин болота. Это существо, которое живет именно как бы вот в такой заболоченной местности. Он следит за тем, чтобы в болоте было все в порядке, чтобы там как бы, ну, ничего не нарушалось. Поскольку, получается, это все позасыпали, оно, понимаете, оно обижено, ему, ну, некуда деваться. Но он теперь не хозяин ничему, он бездомный. То невже саме через цю сутність у будинку помирають люди? І дивні та небезпечні явища в квартирі Надії та Олександра теж через це. Люди, які вмирали тут, вони вмирали не із-за болотника, вони вмирали кожен по своїй судьбі. Ну, у кожного своя причина. Один, вроді би, по нещасній любві, один, взагалі, це одразу після Чернобыльской аварии было вот с этой стороны. Я не вижу от этого существа, на самом деле, никакого зла. Оно действительно просто печальное. Нам потрібно звільнити болотяника. Вказати йому дорогу до нової домівки. Я зараз прочитаю спеціальне замовлення, яке дасть цьому створінню новий дім. Але я вас дуже прошу, допоможіть мені. Я буду читати замовлення, а ви про себе просіть його піти. Бисмиллахи рахмани рахим, альхамду раббіл аламін, ар-рахмани рахим, малік яумиддін, ійяка на'буду ва ійяка нахта'ін, ехдінас сиратал мустақім, сиратал лазіна ан'амта алейхім ғайрил мағдубі алейхім валіль-ғаділіна ва'лін. Бисмиллахи рахмани рахим, куль хувәллаху ахад, аллаху самад, лям йәлід ва лям йулд, ва лям йәкун лаһу куфуван ахад.
Дуже дякую, що ви мене підтримали. Ми щойно вказали дорогу цьому безпритульному створінню до нової домівки. Ми хотіли дуже розібратися з квартирою. Звісно, діло не в болотнику, і навіть не в цих умерших, там щось відбувалося, і нам потрібно повертатися туди. Потрібно повертатися. Я й досі відчуваю небезпеку. Нам потрібно розібратися в тому, що відбувається у вашій оселі і чому. Ходімо.